Про поновлення своєї політичної активності заявила сьогодні Чернівецька обласна організація Народного руху України. Виконувач обов'язків голови Буковинського осередку Народного руху Володимир Дарчук повідомив журналістам про своє призначення на цю посаду та озвучив плани політичної сили. У партії Народного руху, в Народному русі України сьогодні йде глибока підготовка до майбутніх виборів до місцевих рад. Партія хоче відновити свої позиції, хоче встати з колін і почати активну політичну та громадську діяльність. В умовах недореволюції потрібна контрреволюція, зазначив Дарчук. Ми не перебудували свою комуністичну свідомість і живемо по сьогоднішніх ідеях, отих, яких нам закладали в голову всі 70 років комуняки. Концепцію національної української ідеї не розробили до сьогодні ні один президент, ні один уряд. Народний рух України взяв на себе відповідальність заявити наступне. Народний рух України висловлює свій рішучий протест проти політики уряду Яценюка, спрямований на масове пограбування українського народу. Народний рух України констатує, що на хвилі боротьби українців з бандо-олігархією Януковича до влади дорвалися нові грабіжники. Політика чинного уряду вже довела українців до стану найбіднішої нації Європи. Рішуче протестує проти політики уряду та докладе всіх зусиль для її зміни. Спокійний ритм прес-конференції завершився приходом Степана Терновецького та Михайла Шумка, які заявили, що вони, відповідно, голова Чернівецької обласної та міської організації Народного руху України. Народний рух України. Я є представник політради партії. Я є вибачаю, в неділю у нас була конференція обласна. Були всі представники всіх районів. У неділю у нас був провід. Провід, рада була. Так. Ніхто не сказав, що сьогодні буде прес-конференція. Чому це прес-конференція сьогодні? Без згоди ради? Чому це таке? Чернівецької обласної краєвої організації Народного руху, розглянувши рішення оргкомітету з організації та проведення конференції Народного руху політично, Рада Народного руху ухвалила призначити виконуючим обов'язки голови Чернівецької обласної організації Народного руху Володимира Дарчука, виконуючим обов'язки голови Чернівецької краєвої організації Народного руху Дарчуку подати в апарат Народного руху пропозиції щодо розбудови Чернівецької обласної організації. Організувати та провести перереєстрацію членів Чернівецької обласної краєвої організації Народного руху України. Судячи з усього, у майбутньому можливий судовий процес. Я багато років борюся, але всі це бачите, бо я вас на виду. Я веду боротьбу не перший рік, і ті вороги, які на сьогоднішній день вирішили розправитися з Народним рухом, таким чином, от так як згадали на даний момент, ви бачите, це є рейдерські закони. Ми будемо перевіряти законність тих ухвал, які приймалися. Тому що, як ви пам'ятаєте, 2 у нас квітня була сесія обласної ради, я був там присутній, от, коли пан Івашин виступав, ми ставили питання про зняття корупціонера Манійовича з загальної посади. Ви всі прекрасно були, бачили, так, я не міг фізично бути на обласній раді. Але це не є підставою для того, щоб мене зняти з займної посади. Це питання ми будемо піднімати. Хто, яким чином, на даний момент, чи законні ці ухвали, які він приніс, бо на наш сайт обласної організації краєвої жодної ухвали з центрального апарату не надійшло. Ніхто нас не поставив до відома, ніхто не приїхав з Києва не представив. Так що це питання часу. Буде через тиждень, буде прес-конференція, наступна буде конференція краєвої обласної організації, і все буде поставлено на своїх місцях. Запитання журналіста на хвильку переключило увагу рухівців з непорозумінь у краєвому осередку. Ви не вважаєте, що цей переворот, ну я не знаю, ну так поки що виглядає. Бо нема доказів, я показую, реально від вас не чую аргументів правових, що ви реально от, справді займаєте цю посаду законом. Але до пана Терновецького я був непримиренним критиком. І я вважаю, що ця ситуація, яка зараз виникла, чи не вважаєте ви, що це є результат того, що ви справді запустили роботу в Народному Русі? Ви не провели жодної прес-конференції за час своєї каденції, будучи головою обласної організації. Ви дуже зараз лояльними стали до дуже багатьох антиукраїнських сил. Розумієте, починаєте з ними разом пікетувати деякі речі, які просто несумісні із тими критеріями, які сповіли Народний рух України. Може, це теж в цьому є якась певна причина? Що саме? Я не буду зараз уточняти. Ви знаєте,
це пікетування Служби безпеки, пікетування Служби безпеки України, пікетування засобів масової інформації. Ні, це не дешово. Це не аргумент. Це не аргумент, шановний. Слухайте, ви голос не піднімайте. Я скажу, чому це аргумент. Тому що поряд дуже одіозні фігури крутилися навколо пана Терновецького, або він крутився біля. Наприклад. Розумієте? Я не буду зараз вам. А якщо ви не знаєте, я не сповідую. Я журналіст, задаю запитання. Що стосується останніх подій, коли ми до того хотіли зустрітися з зрадником українського народу, в частності не лише Буковина, цього українського народу, Папієва, який підтримує Путіна і його дії. Ви знаєте прекрасно. І ми його бачили у вікні, є на відео в інтернеті, це і зафіксовано. Ми не прийшли пікетувати саму студію ТРК Чернівці чи того журналіста, керівника даної установи. Ми прийшли за Папієвим. На завершення своєї першої прес-конференції у якості виконувача обов'язків голови Чернівецької обласної організації Народного руху України Володимир Дарчук висловив впевненість в подальшій успішній діяльності партії. Після такого респектабельного представлення нашої організації ми створимо на Буковині. Всі присутні представники руху анонсували нові операційні конференції та зустрічі з пресою. Тетяна Таран, Василь Стевчанський, Чернівці ТВ.